Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно звернувся до парламенту Чилі, ще однієї країни, яка почула Україну, почула те, чого ми прагнемо. Неважливо, яка відстань між нашими народами, ми однаково цінуємо життя і захищаємо міжнародний порядок. Маємо позбавити рашизм навіть надії на підтримку в Латинській Америці. Звернувся й до губернаторів штатів США. Це вперше таке особливе звернення саме до обраних громадянами представників кожного штату. Подякував їм за підтримку, підкреслив, як ми разом із Америкою можемо не лише перемогти у битві, що триває, але й довести, що свобода і співпраця завжди відновлюють нормальне життя після ударів агресії. Провів сьогодні кілька міжнародних розмов з нашими партнерами. Подякував Канаді та особисто пану прем'єр-міністру Трюдо за незмінну підтримку, за черговий її прояв, фінансову допомогу обсягом 2 мільярди 400 мільйонів канадських доларів, які наш бюджет вже отримав. Докладно обговорили ситуацію на полі бою, безпекові потреби нашої держави, щоб швидше відкинути ворога з нашої землі і тим самим швидше завершити цю війну. Ми маємо ще більше мобілізувати світ, наших партнерів, всі народи, які не погоджуються із тим хаосом, який російська агресія несе світові. Говорив із Урсулою фон дер Ляєн, пані президенткою Єврокомісії, наші кроки в євроінтеграції, наші спільні заходи, які готуємо. Новий санкційний пакет Євросоюзу, який неодмінно має продовжити лінію тиску на Росію, тиску, щоб зменшити її терористичний потенціал, її загрозу. Сьогодні, до речі, відбулася історична подія для нашого регіону, для усієї Європи, усієї євроатлантичної спільноти. Фінляндія стає 31-м членом НАТО. Альянс міцніше на східному фланзі. Я вітаю увесь народ Фінляндії та особисто пана президента із надійною гарантією безпеки, колективною гарантією. Російська агресія однозначно доводить, лише колективні гарантії, лише превентивні гарантії можуть бути надійними. Саме про це ми завжди говорили і про швидкість. Швидкість безпекових рішень має значення. Зараз бачимо, якою може бути швидкість процедур. До речі, саміт НАТО цього року у Вільнюсі заслуговує бути достатньо амбітним. Чим амбітніше той, хто береже свободу, тим менше можливостей для агресії у того, хто хоче зла. Буде день, коли для нашої країни безпека буде гарантована. Постійно на зв'язку з нашими командувачами, які протистоять державі злу на полі бою. Сьогодні відбувся спеціальний формат нашої військової наради. Генерал Сирський щодо Бахмуту, Главком, керівник ГУРу щодо загальної воєнної ситуації, Міністерство оборони щодо постачання боєприпасів та усього іншого за потребами наших захисників. Рішення вже виконується. Увесь день готуємось і до міжнародних заходів, що заплановані на цей тиждень. Вони важливі, сміливі, амбітні. Як це є правилом для України? Тримаємо під контролем внутрішню ситуацію, зокрема щодо духовної незалежності, її теж гарантуємо. Зламати Україну ані ззовні, ані зсередини ні у кого не вийде. Я дякую всім, хто в бою заради України, Авдіївка і Бахмут, Мар'їнка і Красногорівка, кожен гарячий напрямок. Я дякую вам, воїни, дякую всім, хто допомагає Україні. Окремо відзначу сьогодні два рішення. США надають пакет оборонної підтримки на 2 мільярди 600 мільйонів доларів. Боєприпаси для хаймарсів, для ППО, для артилерії, те, що треба. Дякую вам, пане президенте Байдене, дякую Конгресу, дякую кожному американцю. І друге рішення сьогодні – подовжено роботу Незалежної міжнародної комісії ООН, що розслідує російські злочини проти українців. Кожен такий міжнародно-правовий крок наближає рашистів до неминучої справедливої відповідальності. Слава Україні!